Доброго здоров'я, шановні. Цими днями виповнюється 140 років з дня народження Володимира Кириловича Винниченка. Видатний український письменник, політичний, державний діяч. Один з лідерів української революції 1917-1921 років. Самою датою його народження виникають певні незгодженості, зумовлені тим, що Винниченко в своєму щоденнику згадував про 27 липня за новим стилем, а його дружина Розалія писала про те, що святкували вони 26 липня. Але як би там не було, у 1880 році в селі Веселий Кут Ілосидиральського повіту Херсонської губернії, тепер це територія міста Кропивницький, народився майбутній корифей української літератури. Людина неординарна у всьому, не тільки через свою творчість чи політичну позицію, політичну діяльність, якою він займався, а й навіть через спосіб життя. Він був переконаним вегетаріанцем і сироїдом, тобто після термічної обробки продукти він не вживав. Більше того, вже будучи в еміграції, придбавши собі невеличкий маєточок поблизу міста Кан, він жив за рахунок того, що вирощували овочі і фрукти, а дружина Розалія Яківна продавала їх на місцевому базарі. З молодого віку Винниченко почав займатися як літературною творчістю, так і політичною діяльністю. За що був виключений спочатку з гімназії, а потім із університету Святого Володимира, де він встиг провчитися три семестри на юридичному факультеті університету нашого рідного. Детальніше про Володимира Кириловича Винниченка розповість професор кафедри новітньої історії України Савченко Григорій Петрович. Володимир Кирилович Винниченко. Мабуть, це та особистість в українській історії, в українській політиці, в українській революції, в українському письменстві, навколо якої до цього нинішнього дня точаться суперечки, ламаються списи. Чому? Тому що це особистість. Особистість достатньо контроверсійна. Особистість, яка була дійсно особистістю. І коли говорити про його життєвий шлях, коли говорити про його здобутки, його поразки, а й такі були, безумовно, то потрібно сказати, що він постійно знаходився в пошуку, де йшов прямо, де сходив на манівці, де його заколисували або ж зваблювали ідеї, як соціалістичні, так і комуністичні. І, власне, весь його шлях – це шлях пошуку. Шлях пошуку істини для себе і шлях пошуку істини для українського національного руху. Дійсно, він був тою людиною, яка була багатьох талантів. Він один із непересічних, найвидатніших, можна сказати, письменників початку ХХ століття. На схилі років, або ж вже в період еміграції, він про себе заявив, як про прекрасного художника, зокрема художника-пейзажиста. Він непересічний публіцист, і якщо говорити про місткість його слова, то достатньо прочитати чотири універсали, і ми побачимо, що там відчувається перо тої людини, яка пише, яка вміє писати і знає, як писати дохідно. Ми бачимо в ньому політика, який десь рухався зигзагоподібно, але він рухався. Безумовно, ті закиди, які є на адресу Володимира Кирилловича Винниченка як політики, багато в чому можна поділяти. Можна поділяти його невизначеність і багато в чому
поміркованість, зокрема 1917 року. Тут можна взяти багато прикладів. Багато прикладів, зокрема, пов'язані із українським військовим рухом, на який він достатньо песимістично дивився і взагалі вважав, що мілітаризація і армія – це знаряддя буржуазії. Він був дошкульний у своїх висловах і, зокрема, чи не вперше в роки Української революції появилася персоніфікована назва цілого руху, пов'язаного з Миколою Міхновським, військового руху, який він в період виступу полуботківців назвав Міхновщину. Ми бачимо Володимира Кириловича Винниченка в різних іпостасях тоді, коли він вів переговорний процес в Петрограді на чолі декількох делегацій. І перший, будемо говорити, він прощупував підґрунтя української революції і що може бути зі сторони центру навесні 1917 року. Він першим відчув, що таке спілкуватися в вищих коридорах влади Росії, хоча б і демократичної, як на той час говорили, але тої демократичної, яку називали, що саме українці заганяють ніж в спину російської демократії. Володимир Кирилович очолював перший український уряд в непростих умовах. Уряд, який фактично не мав реальних важелів впливу на суспільство в силу його статусності. Він пішов у відставку. Пішов у відставку вже тоді, в 1918 році. От, начебто вибір з політики, але в той же час він з приходом до влади гетьмана Павла Скоропадського був в опозиції до цієї влади, очолював Український національний союз. Хоча в той же час можна сказати, що він начебто співпрацював до певної міри, принаймні тоді, коли відкривалося в Києві на Солом'янці, відкривався Український університет. Він там виступав, університет відкривався за гетьманської влади. Володимир Винниченко знову в стресі політичних подій з створенням директорії, але в той же час, знову ж таки, його пошуки, його орієнтації не дають йому ствердитись, не дають йому визначитися. І він, в кінці кінців, залишає директорію. Натомість він все більше придивляється до радянського державного будівництва і, здавалось би, неймовірна річ. В 1920 році він опиняється в Москві. Принади є, пропозиції є, але як контр варіант свого перебування в Україні, Винниченко пропонує, щоб він став членом політбюро ЦК Компартії більшовиків. Здавалось би, неймовірно. Але до цієї неймовірності ми маємо певні кроки того самого 19-го року, коли він фактично стає комуністом за кордоном, українським комуністом. Я підкреслюю це, чому? Тому що саме його намагання стати членом політбюро ЦК КПБУ було пов'язано з тим, що він вважає, що все-таки є елемент, той елемент, який має привносити національне українське радянське державотворення. Володимира Кириловича по своєму житті завжди супроводжували люди, з якими він був у добрих стосунках. Зокрема, можна сказати, що один із найвідоміших, найпотужніших українських меценатів Євген Харлампійович Чекаленко, можливо, тому що вони із тих країв, із Єлисаветградщини, де був маєток, зокрема,
Євген Харлампійович Чекаленка, і він продавав частинку своєї землі інколи для того, щоб вийшли друком твори Володимира Кириловича Вінничі. Володимир Кирилович симпатизував меценатам, і завдяки меценатам його ім'я стало відоме і в Україні, і за її межами. Інколи він потрапляв в достатньо цікаві, курйозні ситуації. Така ситуація, зокрема, склалася з його першою зустрічю з Володимиром Антоновичем, коли він приїхав до Києва, приїхав до подвір'я, до будиночка Володимира Антоновича, це на розі сучасних вулиці Антоновича, тоді це була Кузнєчна, і вулиця Жилянська. Якийсь похилого віку чоловік працює на грядочках. Володимир Кирилович перепитав, чи дома професор. Той сказав, що професор вдома. Не знаю, в якому тоні, в якому ключі, але цьому чоловікові було запропоновано знести валізи до хати. Він це зробив, і після запитання Володимира Вінниченка, де ж професор, він просто оторопів. Чому? Тому що Володимир Боніфатійович сказав, що професор перед вами. Володимир Кирилович був тою людиною, яка в житті була достатньо цікавою, звабливою. Звабливою. В політиці, можливо, нечіткою. Нечіткою з точки зору своєї визначеності і, безумовно, з точки зору захоплення соціалістичними і комуністичними. Хоча, коли ми говоримо про Українську революцію, то потрібно уважно читати його роботу, яка називається «Відродження нації». І по-різному класифікує, чи це спогади, мемуари, чи це, власне, такий синтетичний твір із поглядом безпосереднього учасника подій. Багато цікавих речей. Багато цікавих речей і, безумовно, простежується загальна канва Української революції, це так. Але появилася пізніше в нього і робота, яка називалася «Заповіт борцям за визволення». У цій вже роботі, як кажуть, він піддав жару всім і вся. Всім і вся. І це, власне, можливо, вже такий погляд опісля, але він багато в чому визначав сутність тих революційних подій і тих протиріч, і тих протидій, які існували в українському політикуму і в українській еліті 17-21 років. Нетерпимість, елемент претензії на вождизм – все це було. І будемо говорити, що такими речами грішив і Володимир Кирилович. Коли ми говоримо про Володимира Кириловича, то потрібно розуміти, що він, здавалось би, відійшов на узбіччя в лютому 1920 році, але він далеко не відійшов на узбіччя на той час. І безумовно, безумовно, оці протиріччя, вони заклали те, що потім переросло не тільки зі сторони Вінниченка, і це треба наголосити, переросло у поразку Української революції. Але ми можемо свідомо говорити про те, що пік активності, пік розуміння тих процесів або нерозуміння тих процесів, які бували в 17-21 роках, це пік політичної кар'єри і багато в чому публіцистичної кар'єри Володимира Кириловича Вінниченка.
До речі, коли ми говоримо про цей період, то потрібно не забувати і те, що він фактично був тою людиною, яка витягувала, редагувала робітничу газету. Непроста річ. І якщо говорити про публікації і самого Винниченка, і ті публікації, які були на шпальтах цієї газети, то вони достатньо інформативні. Але, відповідно, ми там знаходимо оцю ідею соціалістичних речей. Таким був непростим Володимир Винниченко. Для Володимира Винниченка багато в чому певні періоди життя носили елемент, якщо не поразки, то дискомфорту, якщо не пошуку, то певного застою. Але таким він був. Таким ми його маємо знати. Таким ми його маємо сприймати. Без якихось ярликів, без якогось тавра вивчати, розуміти, що людина йшла. Шлях був звивистий, але він був свій, яким він йшов і яким він був, яким він став і яким він є для нашої української спільноти.